Іменами полеглих героїв почали називати вулиці на Харківщині. У селищі Пісочин вулицю перейменували іменем свого земляка Миколи Чалого. Йому завжди буде 38. Він пішов добровольцем. У перші дні війни воював у лавах Нацгвардії і героїчно загинув у бою під Кремінною. Із рідними, побратимами та земляками бійця спілкувалися наші кореспонденти. Пані Тетяна показує фото свого загиблого сина Миколи Чалого. Ось він маленький, а ось тут разом із побратимами у звільненому Ізюмі. Це в садку фотографували його. Це в садку фотографували його, це вдома на Новий рік. Це коли вони до Ізюма вже зайшли, в Ізюмі. Це десь вони у Зеленці були. Не знаю, чи в Балаклії, у Змієві вони були якийсь час. Уже на третій день Великої війни Микола, нічого не сказавши рідним, разом з молодшим братом пішов на фронт. Спершу в тероборону, далі до лав Нацгвардії. Мама каже, ніколи не жалівся, переживав за батьків і вмовляв виїжджати з-під Харкова. Виїжджайте, мамо, неізвісно, що якщо зайдуть сюди, то... Він казав, їдьте, мамо, невідомо, якщо зайдуть сюди, але вже потім розумів, що Харків відстояли таки, но все одно казав, тікайте звідси. Завжди підтримував і завжди говорив, ви дивіться, якщо що, йдіть, лікуйтесь. Ну такий був, завжди була підтримка батькам, звичайно. У лавах Нацгвардії Микола Чалий брав участь у контрнаступі і мріяв звільнити український Крим. Настрій у нього був, звісно, от зараз от це, от, а потім уже на Крим. Ось зараз це, а потім уже на Крим підемо. Щоразу кажу, Коль, ти там обережніше, не лізь ближче до землі. Він завжди відповідав, мамо, це війна. Як буде, так і буде. Ось це його слова постійно. Він говорив, я дуже шкодую, що я у 14-му році не пішов. Ось це його слова були. Микола був одним із кращих у підрозділі, згадує його побратим на позивний Бур. У свої 37 років він був у гарній фізичній формі, спортивний і витривалий, пішов у штурмовий загін. Відрізнявся він тим, що він був завжди попереду. Це був такий боєць, який сам рвався у бій, нестримний. В нього стільки було енергії. Постійно займався, тренувався, стріляли, відпрацьовували різні штурми, напади. Це один з найкращих бійців був. Він був у нас у батальйоні, у групі штурмової. В одному з боїв під Кремінною 3 лютого 2023-го Микола отримав смертельне поранення. Кацапи спробували прорвати наш фронт і нас закинули під Креміну. У Серебрянську лісницю. Ну, заїхали ми у ліс, коли він ще був, і почали окапуватись. Почався бій, відстрілялися, почали далі копати. Виїхав танк, зробив пару пострілів. Ну, і це осколок залетів. Миколі під каску. Травма несумісна з життям. Побратими полеглого героя звернулися до селищної ради із проханням вшанувати ім'я героя. Коли звернулися побратими Миколая, ну, неможливо ж було відказати, і це питання вже стоїть в нас в громаді, воно обговорювалося в тому, щоб шанувати наших хлопців, які загинули, і в подальшому перейменовувати вулиці, де вони жили, де вони росли на ім'я наших хлопців. Іменем Миколи Чалого назвали вулицю та в'їзд у середмісті селища. Поруч його школа. Ми пам'ятаємо Колю, я особисто його навчала української мови і літератури з 5 по 9 клас. Я пам'ятаю його як такого спокійного, врівноваженого, вихованого хлопця. Місцеві жителі, йдучи по вулиці із новими табличками, кажуть, пам'ятатимуть. Повинні ми знати своїх героїв, повинні. Ті, які дають життя за нашу свободу, без цієї русні. На черзі ще декілька ініціатив з перейменування топонімів на честь полеглих героїв. А селище, де жив Микола, цього року вже передало українським військовим 7 автомобілів. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».